Всім привіт! Сьогодні я зніму огляд свого конструктора нового. Він дуже гарний. Бачите, написано тут все. Фірма Ксіпу. Да. Ксіп фірма. Коштує... Коштує 40 гривень. 40 гривень. Він легосумісний. Да, легосумісний. Така от коробочка. Будемо розпаковувати. Опа. Ось все. Я перед цим вже відкрив. І тут ще є наручники, пістолет. Тут є рація. Сюди ставиться. Легосумісний це конструктор. А все можна тут такі причепити. Опа. Тут наручники гарної якості, як у Лего конструктора. Що будемо далі починати робити? Так, пробуємо. Вскриваємо нашу інструкцію. Так. Ось все наша інструкція. Є. І ми повинні побудувати все тут по-іншому. Ось що, у нас такий мотоцикл повинен полетіти. Ми будемо робити. Так. Баранець. Тепер їдем. Голову ставимо тепер. І далі отаку кепку. Шлем. Опа. Тепер машину робимо. Ось тепер ставимо тут такі штуки беремо. Далі беремо цю. Ставимо сюди. Ось ставимо. Тепер ставимо цю тут. Тепер далі робимо. Що? Ага. Що так? Тепер то так само. І тепер ставимо отакі штучки. Да? А що тут є таке креплення? Ставимо тут рацію. На кріплення ставимо рацію. І наручники на кріплення ставимо. Опа. Тепер що? Ага, ось. А тепер ми будемо сюди таку штучку. Ой-ой-ой. Все ми тут зробили. Переходимо на другий етап. Переходимо на другий етап. Так, далі ж. Ось що. А тут ставимо цю. Далі тут цю ставимо. Так. Так. А це тут у нас махалки є. Дві такі. Тепер беремо цю штучку. І ставимо сюди. І тепер цю ставимо. Опа.
Подивіться, скільки у нас багато заробили. Подивіться, скільки ми багато заробили. Ставимо кермо тепер, а потім ставимо цю штучку, написано, а що тут написано? Тут написано «поліс», написано, тільки англійською мовою. А далі... Далі очищу колір, тут штуки такі колеса, які колеса ми поставимо, то все, і покажемо, що у нас полиці. Ось ми покажемо потім, що у нас вийшло, коли ми поставимо коло. Ось що тут дядю ми робимо. І тепер ми сюди його так його. І ось все. Нас готовий. Оце запасні детальки. Все, запасні фари. Тут мигалка запасна. Поліцейський поїхав ловити бандитів. Давай, бандит. Давай. А це вже з конструктора старого. Тут мотоцикл. З іншого набору. Дуже гарний мотоцикл тут в наборі. Лапа. Бандит в кровопросі. І мотоцикл поламав. Поліцейські виходи з машини. Все це забрали. Тепер веде. Пістолет поліцейський. Бере наручники. І ось що тут.
Опа, тут еще больше там тех много. И ежит шипов. Забрали. И повезли в тьму. И все. В тьму. Полицейские працюют. Уже гарчий набір, до речі. Схожий такий набір був, там були наручники, але вже вони поламались. Але тепер у мене знову є наручники. Ось у нас такий квадроцикл получився з пістолетом дяді. Тут наручники є, тут рація. Ось такий гарний конструктор. Ось що тут не виходить. Кладе свій пістолет на поличку і свою шапку на поличку. І набирає собі води. І набрав він собі. І буде пить. Тут сяде. Опа. І п'є. Всім пока. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І в наступному відео я покажу, який у мене ще є конструктор. Всім пока.